Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – детінізація ринку праці. Які заходи вживаються для виведення ринку праці з тіні на Миколаївщині? Наскільки вони ефективні? Чим загрожує нелегальна праця та виплата заробітної плати у конвертах? Про все це ми дізнаємось у нашого спікера. В студії перша заступниця начальника управління Держпраці у Миколаївській області Яна Скуратовська. Яна Олександрівна, добрий вечір. Доброго дня. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. 5 вересня цього року уряд ухвалив розпорядження номер 649, яким передбачалось проведення спільних заходів для детінізації ринку праці. Будь ласка, Яна Олександрівна, що це за заходи, на що вони спрямовані та яка їх мета? Безпосередньо розпорядженням були визначені як превентивні заходи, які мали здійснюватися до 1 жовтня цього року щодо детінізації ринку праці, а також спільні контрольні заходи органів виконавчої влади, які були визначені безпосередньо в розпорядженні, і органів місцевого самоврядування. Будь ласка, на що вони спрямовані та яка їх мета? Основною метою є, що видно з назви самого розпорядження, саме виведення з тіні ринку праці. Це комплексні заходи, в яких приймають участь, як я вже сказала, декілька органів виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Яким чином проводяться дані заходи? Управління Держпраці, спираючись на паспорт неформальної зайнятості Миколаївської області, здійснює відбір суб'єктів господарювання, які відносяться до ризикованих сфер діяльності. В свою чергу, управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області аналізує відповідну інформацію згідно даних показників за видами економічної діяльності, кількості працюючих, за середніми показниками. І спільний графік перевірок затверджується, в яких беруть участь також органи Нацполіції в разі необхідності. Які державні, ви зараз перечислили, які державні служби беруть участь у цих заходах, а кому, якої служби надається перевага, більш за все, органам саме вашої служби? Не можна сказати, що комусь перевага надається. Крім органів Державної фіскальної служби, також в комплексних заходах бере ще й Пенсійний фонд України. Вони безпосередньо нам надають інформацію Управління Держпраці Миколаївської області щодо страхувальників та кількості застрахованих осіб в таких страхувальниках. А також підстав проведення інспекційних відвідувань, які визначені 295-ю постановою Кабінету міністрів України про здійснення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю. Зараз ви зазначили про людей, які займаються ризиковою діяльністю. Будь ласка, поясніть. За даними паспорту неформальної зайнятості Миколаївської області, на Миколаївщині ризикованими видами діяльності є оптова та роздрібна торгівля, транспорт та будівництво. А також надання... А також інші види надання послуг безпосередньо в самій сфері послуг. Будь ласка, Яна Олександрівна, які заходи вживаються для виведення ринку праці з тіні на Миколаївщині? Як я вже говорила, проводяться як превентивні заходи, а саме відвідування роботодавців. Я скажу, які заходи здійснюються саме управлінням Державної служби з питань праці у Миколаївській області. Так. Тобто превентивні заходи – це відвідування роботодавців відповідно до пункту 33 порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. А саме ці заходи проводяться з метою інформування роботодавця та його працівників про найбільш ефективні способи додержання законодавства про працю. Тобто, як це виглядає? Інспектори пояснюють, що на даний момент здійснюються відповідні заходи згідно з розпорядженням, а також доводять до роботодавця та працівників, як саме мають бути оформлені належним чином трудові відносини на тому чи іншому суб'єкту господарювання. Таких заходів було проведено до 1 жовтня управлінням 240. З 1 жовтня ця робота не припинилась. Зараз таких заходів проведено на 1 грудня 325. А скажіть, будь ласка, наскільки ці заходи ефективні?
Заходи, як контрольні заходи, про контрольні я ще не сказала, контрольних заходів, а саме інспекційних відвідувань було проведено протягом всього періоду комплексних 161 інспекційне відвідування. Під час цих інспекційних відвідувань було виявлено 154 працівника, з якими було порушено порядок укладення трудових відносин. Говорячи, ефективно це чи ні, можу вам навести дані, що протягом року управлінням, з початку цього року управлінням було виявлено 591 працівника, з яким було порушено порядок оформлення трудових відносин. Тобто з початку року 591, з початку здійснення комплексних заходів і ще 154 від цієї суми. Тобто я вважаю, що досить ефективними є комплексні заходи. Також ми це питання обговорювали в грудні місяці на колегії управління Держпраці Миколаївської області, де також представники Пенсійного фонду навели нам дані, що кількість застрахованих осіб Миколаївської області протягом цього періоду зросла. Тобто можна говорити про їхню ефективність. Будь ласка, чим загрожує нелегальна праця та виплата заробітної плати у конвертах? За використання праці неоформлених осіб передбачена штрафна санкція в розмірі 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, відносно якого виявлено таке порушення. Нагадаю, на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 3723 гривні, тобто це 111690 гривень. Тобто штрафні санкції значні і дуже. Можу навести, що з початку року по Миколаївській області накладено штрафних санкцій за використання праці саме неоформлених осіб більше 46 мільйонів гривень. Втім, незважаючи на відповідні заходи та величезні штрафи, як заявила заступниця виконавчого директора Центру економічної стратегії Марія Рібко, близько 30% зайнятого населення в Україні отримують заробітну плату у конвертах. Причини такої статистики пояснив голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега в ефірі «Першого UA». Будь ласка, ось його коментар. Проблема незадекларованої праці, вона несе такі дві, скажімо, найбільш загрозливі складові має в собі. Тобто, перше, це демпінгування офіційного бізнесу, створення неконкурентної економіки для тих підприємств, які працюють і платять офіційно і податки, і єдиний соціальний внесок, тобто до відрахування. Тут не сплачуєш нічого, можеш здешевити готовий продукт і відповідно. Безперечно. У нас така проблематика є особливо в легкій промисловості, і ми з ними доволі в тісному контакті співпрацюємо, оскільки зараз пішов ріст і велика кількість підприємців, які працюють в цьому сегменті ринку, вони скаржаться на те, що, на жаль, ще досі є багато хто працює поза правовим полем. Тобто не тільки не укладають договори з своїми працівниками, але й відповідно вироблення продукції відбувається без плати жодних податків. І це також є проблема. А друга частина – це, власне, те, що несплата єдиного соціального внеску, несплата податків створює умови для ступору чи для гальмування економічного розвитку. Тобто і ми, як уряд, не можемо вести нормальну соціальну політику для того, щоб виконувати ті вимоги людей, вимоги, в тому числі і народних депутатів, щодо підвищення заробітної плати, щодо підвищення, дуже важливо, пенсій, перерахунку пенсій, особливо це стосується і категорії військовослужбовців, колишніх правоохоронних органів і таке інше. Я нагадую, що це прямий ефір, тема дня. Будь ласка, Яна Олександрівна, що ви можете додати до цього коментара? До цього коментаря безпосередньо хотілося б додати, що, на жаль, так і в нас в області існують суб'єкти, які, не дивлячись на притягнення до відповідальності за використання праці неоформлених осіб, не дивлячись на накладення штрафних санкцій, все одно продовжують використовувати працю неоформлених осіб. І, на жаль, є працівники також, які самі свідомо сприяють такій поведінці роботодавця. Тобто, виявляється, що цим людям їм вигідніше працювати в тіні? Ну, виходить, що так. Саме так. Органи місцевого самоврядування Миколаївщини беруть участь у контролі за ринком праці на своїй території. Вони активно співпрацюють?
Ну, всі ми пам'ятаємо, говорили вже ми про це не раз, що порядком здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, крім інспекторів праці безпосередньо управління Держпраці Миколаївської області, також визначені посади інспекторів праці в органах місцевого самоврядування. А саме, інспектори праці діють в виконавчих органах обласних рад, сільських, селищних, міських, об'єднаних територіальних громадах. Посади інспекторів праці на території Миколаївської області створено в 9 органах місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування, ну, дійсно, взаємодіють як з управлінням щодо виявлення фактів допуску до роботи неоформлених працівників, так і самостійно здійснюють превентивну роботу, яка направлена на викорінення цього явища. І ця робота триває з кожним роком. Ну, нагадаю, ці повноваження були делеговані органам місцевого самоврядування з 1 січня 2017 року. І з кожним роком управлінням Держпраці Миколаївської області напрацьовується позитивний досвід саме використання інспекторів праці щодо органів місцевого самоврядування, щодо виявлення праці неоформлених осіб. Зокрема, щодо реалізації зазначеного розпорядження 649-го, про яке ми говорили, інспектори праці органів місцевого самоврядування також залучались до комплексних заходів. А саме, залучались інспектори праці Вознесенської міської ради, Арбузинської селищної і Южноукраїнської міської ради. Під час проведення таких заходів інспектори органів місцевого самоврядування були досить активними, ефективними, постільки вони мали уявлення, що відбувається на відповідній території, як безпосередньо мають здійснюватись ті чи інші заходи. І активно з інспекторами управління Держпраці Миколаївської області взаємодіяли. А скажіть, будь ласка, які повноваження мають інспектори праці органів місцевого самоврядування? Повноваження інспекторів праці органів місцевого самоврядування дещо вужчі порівняно з інспекторами праці управління Держпраці в Миколаївській області. А саме, інспектори органів місцевого самоврядування можуть здійснювати контроль щодо виявлення неоформлених трудових відносин, своєчасної та в повному обсязі виплати заробітної плати та додержання мінімальних державних гарантій. Тобто ми з вами бачимо, що це на сьогоднішній день найбільш такі ефективні повноваження, які надають їм можливість забезпечити як захист інтересів територіальної громади, так і поповнення безпосередньо місцевого бюджету. Тому що саме своєчасна в повному обсязі виплата заробітної плати в розмірі не нижче мінімальної є достатньою умовою вважати, а також оформлення, звісно, трудових відносин, достатньою умовою вважати, що трудові права працівників забезпечуються, ну, на достатньому рівні на території відповідної територіальної громади. А в яких саме органах місцевого самоврядування створені посади інспекторів праці? На сьогоднішній день в Миколаївській області в 9 органах місцевого самоврядування створені посади інспекторів праці. Посади інспекторів праці створені в 4 містах обласного значення, саме в Миколаєві, Южноукраїнській, Очакові та Вознесенській. Ну, в Первомайській, на жаль, поки що не створена посада інспектора праці. А також створено 5 посад інспекторів праці в об'єднаних територіальних громадах. А саме це в Прибужанівській сільській ОТГ Вознесенського району, Веснянській сільській ОТГ Миколаївського району, Арбузинській селищній ОТГ Арбузинського району, Казанківській селищній ОТГ Казанківського району і Веселинівській селищній ОТГ Веселинівського району. Посада інспектора органів праці – це нова посада в Україні? Не можна говорити, що це нова посада. Інспектори і праці безпосередньо діяли в Держпраці до цього моменту. Так, дещо там назва посади мала ті чи інші зміни. Для органів місцевого самоврядування цей інститут дійсно новий для виконавчих органів місцевого самоврядування. Так, органів місцевого самоврядування – це новий інститут. Так. І тому на цій посаді, звичайно, повинні працювати досвідчені люди. Чи проходять вони навчання, щоб працювати добре? Безпосередньо посада інспектора праці створюється в відповідному органі місцевого самоврядування відповідною радою.
посвідчення інспектора праці, як і посвідчення інспекторів праці Держпраці, видається Держпрацею з наданням копії облікової картки інспектора праці. Їм видається посвідчення. Звісно, вони проходять конкурсний відбір, оскільки є посадовими особами органів місцевого самоврядування, і здійснюють свої повноваження. Як правило, ці повноваження реалізуються людьми, які мають економічну чи то юридичну освіту. Ну, як свідчить практика, найбільш ефективними є інспектори, які мають саме таку освіту. Також в контексті інспекторів праці органів місцевого самоврядування хотілося поговорити про те, що і довести цей факт до відома жителів Миколаївщини, що такі інспектори існують, не треба їх боятися, тому що є дуже багато дзвінків до управління Держпраці Миколаївської області та таких інспекторів, там хто вважає шахраями, хтось там випадковими людьми. Ну, оскільки не всі обізнані, що ця посада безпосередньо введена, не дивлячись на те, що й управлінням проводиться відповідна інформаційно-роз'яснена робота та компанії щодо запровадження таких посад. Такі інспектори дійсно є, створені в відповідних органах місцевого самоврядування, про які я сказала, і люди ефективно працюють. І є взаємопорозуміння, так? Так, є взаємопорозуміння. Як саме взаємодіє управління Держпраці у Миколаївській області з інспекторами праці органів місцевого самоврядування під час контролю за належним оформленням трудових відносин? Взаємодія шляхом залучення до спільних комплексних заходів, як я вже сказала. Також порядком здійснення державного контролю передбачено, що управлінням здійснюється повідомна реєстрація інспекційних відвідувань та відвідувань роботодавця щодо виявлення безпосередньо як неоформлених трудових відносин, так і інших. Також управлінням Держпраці Миколаївської області проводиться постійна інформаційно-роз'яснювальна робота щодо реалізації органами місцевого самоврядування статті 34 Закону України про місцеве самоврядування, а саме здійснення контролю за додержанням законодавства про працю. Протягом цього року було проведено 5 таких семінарів для органів місцевого самоврядування, в яких вони всі приймали участь. Протягом року, так? Так, протягом року проводилися відповідні заходи. Розроблено пам'ятки, буклети. Спочатку року пам'ятки для інспекторів праці органу місцевого самоврядування розроблено більше 10. Буклети. Постійно ми з ними взаємодіємо. Як щодо вибору об'єкту відвідування, як щодо реалізації якнайкраще ними своїх повноважень, так і безпосередньо щодо тих чи інших норм, які можуть бути ними порушення, яких можуть бути виявлені ними під час інспекційної діяльності. А яким ще чином працівники управління Держпраці можуть вплинути на роботу інспекторів праці органів місцевого самоврядування? Чи вони самостійні в здійсненні своєї діяльності? Я маю на увазі інспекторів праці органів самоврядування. Самостійні вони? Так, вони самостійні в своїй діяльності, як і інші інспектори праці. Управління Держпраці Миколаївської області впливає тільки позитивно на діяльність таких посадових осіб місцевого самоврядування, як я вже сказала, шляхом проведення інспекційної роботи, також проведення відповідної роботи інформаційно-роз'яснювальної безпосередньо. Також, згідно з порядком, управління Держпраці Миколаївської області здійснює державний нагляд за безпосередньо здійсненням державного контролю інспекторами праці органів місцевого самоврядування. Зараз ми провели державний нагляд майже в усій області. У нас там залишилося ще два суб'єкта, де ми не здійснили державний нагляд. І можемо сказати, що інспектори працюють в органах місцевого самоврядування. По заходам, які вони здійснювали, а саме з початку року інспекторами праці органів місцевого самоврядування на Миколаївщині проведено 317 відвідувань роботодавців та проведено близько 30 інспекційних відвідувань. Із яких підстав вони проводилися, і що було підставою для контролю, то можу вам сказати за результатами нагляду, що, як правило, це було питання оформлення належно трудових відносин в міських радах міст-обласного значення. А от представники ОТГ проводили інспекційні відвідування, як правило, щодо дотримання розміру мінімальної заробітної плати та своєчасності її виплати. А скажіть, будь ласка, хто найбільше зацікавлений у прозорості ринку праці?
В прозорості ринку праці, я вважаю, зацікавлені всі. Як держава безпосередньо щодо наповнення бюджету, так і роботодавці, і так і працівники. Працівники для того, щоб бути впевненими в завтрашньому дні і мати захищені права. Роботодавці також задля того, щоб бути впевнені, що їх виробничий процес знаходиться в руках професіоналів. Як мені розповідають деякі роботодавці, що на завтра цього працівника не потрібно буде шукати для того, щоб проводити виробничий процес, для того, щоб вони були впевнені, що завтра в них дійсно буде робоча сила. Закінчується 2018 рік. Яким він був для вашого управління Держпраці Миколаївської області? Ну, досить неспокійним. Якщо підбити підсумок. Досить неспокійним, але ефективним. Як я вже сказала, було виявлено вже біля 600 працівників, з якими було порушено порядок оформлення трудових відносин. Також проводилася діяльність і в інших напрямках, і щодо дотримання мінімальних державних гарантій, і щодо своєчасної повної обсязі виплати заробітної плати. Що в планах на майбутній 2019 рік? В планах на майбутній 2019 рік якраз іще посилити відповідну роботу з органами місцевого самоврядування, а також з нашими соціальними партнерами щодо виявлення неоформлених трудових відносин, а також проведення спільних превентивних заходів, направлених на подолання цього ганебного явища в Україні. Ми вже в цьому році проводили відповідні підсумки, підбивали відповідні підсумки на колегії управління Держпраці Миколаївської області в грудні і намітили для себе разом з соціальними партнерами відповідні заходи на наступний рік. Також на цій колегії взяли участь і представники органів місцевого самоврядування, які були співдоповідачами щодо відповідного напрямку роботи. Ну, загалом колегія пройшла продуктивно. Яна Олександрівна, а що недопрацьовано, це переходить на 2019 рік, так? Безпосередньо в 2019 році хотілося б допрацювати комплексні заходи, які проводилися спільно з Національною поліцією України. І, будь ласка, якщо підбити підсумок нашої сьогоднішньої розмови, все ж таки, чим загрожує нелегальна праця та виплата заробітної плати у конвертах, щоб глядачі ще раз почули, що це небезпечно? Безпосередньо самим працівникам вона загрожує тим, що вони фактично не захищені і не впевнені у завтрашньому своєму дні. Тобто роботодавець завжди може їх, за умови того, що йому щось не сподобається в працівникові, завтра не допустити до роботи. Також може не виплатити заробітну плату, виплатити її в розмірі нижче обіцяного, нижче того, який було досягнуто в ході таких домовленостей. Крім того, працівники не мають права на відпустку, не мають права на той же самий лікарняний. І, звісно, як один із самих вагомих є те, що їм не йде страховий стаж відповідний. Спасибі вам, Яна Олександрівна. Наш час набігає кінця. Це була тема дня. На все добре.